якщо оберуть Олександра міським головою, є дуже слушне запитання, хто очолить фонд, чи, можливо, Олександр буде суміщувати? Олександр не зможе суміщувати. Знаю точно, що Тарас Яковлєв не очолить, бо він відмовився вже. Так. Чи є кандидатура? Ну, зараз Олександр скаже, те, що я бачу сьогодні, це фонд вже, це не Олександр Тарасенюк, це не Ігор Павлівця. Це колектив людей, які сьогодні працюють як один єдиний механізм. І їх не треба очолювати, їм треба давати завдання, це може бути раз в рік, раз в півроку, нарізати їх і іноді контролювати. Це Олександр Віталійович встигне. А в принципі фонд – це не ручне управління. Тобто буде суміщувати? Він не буде суміщати. Фонд буде працювати разом з міською радою. Реалізація завдань фонду буде йти з реалізацією завдань міської ради. Фонд працює на лучах. І коли мене питають інвестиції фонду в місто Луцьк – ноль. Фонд не інвестує гроші, фонд витрачає гроші на соціальні об'єкти, які не залишаються на балансі фонду.